Станом на ранок 2 жовтня, за даними Смілянського міського лабораторного відділення Державного управління Черкаський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, зареєстровано ще 64 нових випадків захворювання на коронавірус. Госпіталізовано 3 осіб, контактних по місцю проживання маємо 110 людей, одужало 20. Загалом 486 смілян хворіють на коронавірусну хворобу COVID-19. З них 97 госпіталізовано в лікарні Сміли, Черкас, Червоної Слободи, Золотоноші та Шполи. 389 знаходяться вдома на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів. На території міста з початку пандемії захворіло на коронавірус 723 особи. З них 237 осіб одужали і мають негативні результати ПЛР.